мобілізації у нас немає. Відповідно до указу президента, який затверджений законом України, Верховної Ради, ми проводимо тільки зборову підготовку з резервістами першої черги, а також з військовослужбовцями, які ходять до підрозділів територіальної оборони. Ця підготовка буде різнопланова, в залежності від рівня підготовки військового, в залежності, на якій посаді він знаходиться, в який підрозділ він планується попасти, і від інших чинників, в залежності від обстановки. Ця підготовка може бути тривати один день для підготовлених бійців, які мають досвід ведення бойових дій в зоні проведення операції об'єднаних сил. Це може бути 10 днів, може бути 2 тижні, максимальний термін проведення таких зборів 20 днів. Ми почали роботу щодо комплектування навчальних центрів. Я хотів би зазначити, що цей резерв він буде перебувати не в бойовій частині, хоча певна частина того резерву буде призначена для поповнення бойових частин. Але ці хлопці, які сьогодні приходять в військомати, хлопці, які стоять в першій черзі резерву, вони будуть побувати в навчальні центри для проведення перевірки їх вмінь і знань і додаткових проведення занять. В залежності від рівня їхньої підготовки і буде визначена кількість по часу буде проведені збори з тої категорії людей. У нас немає жодної проблеми по комплектуванню тої чисельності, яку ми спланували для проведення на протязі цього місяця. І ви ту інформацію, напевно, чули. Переважна більшість в військоматах, чисельність бажаючих прийти і стати до строю, значно перевищує нашу потребу на сьогоднішній день. В окремих військоматах це в півтора рази, в окремих в два, а є військомати, де в три рази приходять більше, чим хотілося б, щоб вони прийшли. Зараз процес підготовки починається з організаційних питань, перевезення до місць проведення і заняття починаються, знову ж, відповідності до готовності самих військових. Вони починаються проводитися, вони будуть проводитись на навчальних центрах.